Слава Україні! Вас вітає магазин «Батискаф». Мене звуть Олександр. Сьогодні поговоримо про ласти для дайвінгу. Для дайвінгу з аквалангом, скубадайвінг, все як треба. Коли ми не просто з маскою з трубкою по поверхні плаваємо, іноді пірнаємо, а коли вже занурюємося з аквалангом як треба. Ось про цей дайвінг і про ці ласти, які краще використовувати. Які ми, я не раджу використовувати. Давайте так, спочатку. Як завжди, щоб не було помилок і виключень. Ось такі довгі ласти. Це фрідайвінг, підводне полювання. Для дайвінгу з аквалангом такі довгі ласти не підходять. Відкладу в сторону зразу. Легенькі, малесенькі ласти, дуже м'якенькі, кльові. Для снорклінгу так, для дайвінгу ні. Вони дуже м'які, дуже легкі, за багато рухів не підходять. Далі. Які ласти ідеально підходять? Раз, два. Це ось такі вже величенькі ласти. Такі вони важкі, довгі. Довжина від 60 см йде. Ну, в залежності від розміра. Довжина може змінюватися, але від 60 см вже з такою більш пружньою лопаттю. А головне, щоб була калоша розрахована під дайверський бот. Давайте. Що там буде? Отакий ремінець резиновий? Чи пружина? Може бути така пружина, може бути тканева пружина, це все одно. Головне, щоб ласта була розрахована під боти. Ну і якщо ласти під боти, то боти вам знадобляться також. От такий набір є ідеальний. Боти вставляємо в ласту і працюємо. Оце найправильніший такий набір, отак от воно буде виглядати добре. Ласти під боти і боти. Тепло, комфортно, нічого не натирає, нормально працюють ласти, міцні, потужні, приємні. Отак от. Ще, в принципі, можуть застосовуватися ласти от такого плану з закритою п'яткою, якщо... Вибачаюсь, якщо тепла вода, і ви нормально себе почуваєте у цій воді, то, в принципі, можна брати ласти вже теж довжиною десь від 60 см, і щоб вони були, ну, такі, достатньо потужні. Не маленькі ласти, не оці для снорклінга, які зовсім такі. Ой, вибачаюсь. А нормальну, потужну ласту. Може бути під голу ногу із закритою п'яткою. Ну, мабуть, по дайвінгу все. Кому цікаво більше, всіх чекаємо на вас в наших магазинах «Батискаф». А також робіть свої замовлення на нашому сайті «Батискаф.ua». Слава Україні! Слава героям! До побачення!